сонячні електростанції від правильне електроживлення. Економ електроенергію розумно. Україну, як зараз кажуть, на саміті можуть запросити до альянсу з певним відстроченням. Про це сказав глава делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Він вважає, що з такою, ну не з певним відстроченням, з такою легенькою відстрочкою, тому що є досить стриманий оптимізм, який ґрунтується на певних інсайдах, що хороші новини для України будуть на цьому саміті і що очікуються хороші новини. Політичне рішення запросити Україну до альянсу може бути ухвалене ще й тому, що воно, в принципі, не зобов'язує наших партнерів ні до чого, особливо, якщо це буде із застереженням, коли дозволять умови безпеки. Умови безпеки, які, в принципі, зараз, як відомо, про які, точніше, перепрошую, говорять наші союзники і партнери, країни-члени НАТО, це закінчення війни на території України, це основна така вимога, через яку не можуть Україну запросити відкрито і взяти прямо вже. Бо ці переходи на стандарти НАТО і так далі, вони частково вже відбуваються і у своїй більшій мірі вони вже відбулися, тому що Україна воює різноманітним озброєнням натівського стандарту, але це не означає, що нам потрібно замінити абсолютно повністю весь свій там бронепарк, авіапарк і так далі на західні зразки озброєння. Хоча, ну, безумовно, хотілося б. Але, як ми знаємо, у світі є дуже багато країн, які є членами НАТО і які досі поєднують у своїй обороні різноманітне озброєння, починаючи від натівської, закінчуючи технікою радянського зразка. Це Польща, це країни Балтії, це Чехія. У них також є радянські зразки озброєння, з якими вони з нами діляться, і Україна їх використовує. Головне – вміти це поєднувати. Ну і врешті ми маємо зараз отой початок переходу на ці стандарти НАТО. Це от будівництво заводів, які зараз виготовляються. Тобто це тісна співпраця з нашими союзниками і партнерами. Будівництво заводу «Байрактар» в Україні. «Rheinmetall» німецька оголосила про те, що в Україні відкривається завод з виробництва і обслуговування бронетехніки. Теж на це сподіваємося, будемо тримати кулаки, щоб це відбулося якомога швидше, якомога простіше. Ну, перші кроки, як ми розуміємо, до цієї інтеграції уже є. Але стандарти НАТО – це не лише про бойові дії, це не лише про перехід на нову техніку, це і про корупцію у тому числі. І хоча це офіційно ніде не прописано, всі прекрасно розуміють, що має країна відповідати стандартам НАТО у питаннях політичних у тому числі і в питаннях внутрішньополітичних у тому числі також. Тому що це надважливий крок, який потрібно подолати, надважливий крок, який потрібно зробити для того, щоб Україна стала уже 33-м офіційним повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу, як це зробила Фінляндія і як це просто зараз на наших очах робить Швеція. Але заплановані також ряд зустрічей на Вільнюсі, на саміті НАТО у Вільнюсі. І от, як відомо, Джо Байден зустрінеться із Володимиром Зеленським під час цього саміту. Їхня зустріч відбудеться завтра, 12 липня. За словами Салівана, НАТО визначить шляхи реформ для України, щоб вона могла з часом приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, але без якогось конкретного графіку. І от шлях реформ, як він каже, буде розроблений, але я не можу встановити графік. Тому, як пише Політіко, Байден намагатиметься переконати Зеленського, що усунення низки бюрократичних перешкод і реформ, а також значні безпекові зобов'язання з боку США та деяких союзників по НАТО, це те, про що ми говорили з Софією, це максимум, який Київ хоче отримати у Вільнюсі цього року. Але ці гарантії безпеки, про які можуть йтися, Сполучені Штати заявили, що можуть взяти на себе зобов'язання гарантувати Україні безпеку і партнерство за аналогією, як це зараз відбувається між Сполученими Штатами і між Ізраїлем. Тут думки, до речі, аналітиків і дослідників доволі розходяться, тому що в них доволі такі специфічні відносини між двома країнами, які будувалися упродовж, насправді, десятків років. І наші зі Сполученими Штатами відносини будувалися не так давно, вони стали більш інтенсивними лише з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Вони були з 2014 року, але от з 2022 року, на жаль, саме таким чином вони стали більш інтенсивними. Тому рішення у будь-якому випадку ми дізнаємося завтра. Вони, безумовно, будуть хорошими, будуть потужними і корисними, позитивними для України, як це зараз говорять і в нашому військово-політичному керівництві, і світова спільнота зараз про це говорить. Тому все, що нам залишається, це очікувати і донатити на Збройні Сили України. Бо 24-й канал зараз збирає 500 тисяч гривень
на 20 дронів камікадзе для воїнів 53-ї окремої механізованої бригади, які зараз перебувають під Авдіївкою. Їм дуже потрібна ця техніка, тому що саме з нею вони зможуть знищувати не тільки живу силу, але і техніку російських окупантів. Один такий дрон коштує 25 тисяч гривень. Ми зараз збираємося закупити 20 таких одиниць. Якщо вдасться купити більше, купимо більше. Це буде тільки в радість для наших захисників і захисниць. Тому якщо хочете, щоб відео зі знищенням російських окупантів і їхньої техніки було більше у соцмережах, донатьте за QR-кодом, який зараз бачите у себе на екранах, або заходьте на сайт fund.24tv.ua і донатьте там. Бо із 500 тисяч гривень ми з вами вже зібрали 8%. Ми впевнено рухаємося до цієї мети і дуже сподіваємося, що якомога швидше цей збір вдасться закрити, щоб ми мали змогу перейти до інших. Бо нашим військовим треба все і дуже швидко, щоб вони якомога швидше виганяли окупантів із нашої землі.